Добрий день, підписники мого каналу. В цьому ролику я поділюсь з вами планами щодо свого каналу та що вас очікує в майбутньому. Цьому каналу вже більше ніж 10 років, і я його заснував як свою віддушину, як свій куточок творчості. Хтось пише вірші, хтось пише музику, я знімаю відоси. Своє життя я частково пов'язав з рибалкою, коли вступив до лав SV Fishing Lures. Я більш ніж 6 років віддав створенні риболовних приманок, ми створювали блешні, знімали класні ролики, огляди, виставки і все інше. І, в принципі, все було круто, і все було направлено тільки рибалка. Потім я змінив свою діяльність, пішов трошки в автобізнес. Я більш ніж 3 роки попрацював у доставці автомобілів з Америки. Ми їх ремонтували, також знімали класні відоси, я також вів канал. Мені це дуже сильно подобалося, але з приходом рашистів на святу українську землю, з початком повномасштабної війни, відповідно, вся робота стала непотрібною або малопотрібною. Тому я дещо змінив свої пріоритети, оскільки канал – це в мене не основний вид діяльності, я на ньому не заробляю багато грошей, якщо чесно, це лише реклама з Ютубу, тобто мені не платять там великі кошти за якісь там промо-ролики. Я пішов вчитися. Я ще відкрив один канал, IT з нуля він називається, я вчу програмування, я залишу вам посилання, воно тут буде зверху на мій другий канал, де я ділюсь своїм шляхом в IT, що я там роблю, як в мене там все виходить. Якщо вам цікава також ця тема, будь ласка, завітайте. Але паралельно я маю ще деякі замовлення від своїх постійних партнерів, ще я знімаю ролики і для риболовної сфери, і також я ще знімаю ролики по автомобілям, бо автомобілі мені дуже сильно сподобалося, не менш ніж рибалка, це дуже захоплююча тема для мене, і в розрізі рибалки, і в розрізі звичайного буденного життя. Тож, я вирішив на цьому каналі відкрити ще один розділ, де я буду вам показувати ті ролики, які я знімаю або для себе, або для когось іншого. Це такі промо-ролики, це ролики, які націлені на те, щоб показати щось, висвітлити, донести якусь основну мету. Буде дуже цікаво, бо я завжди намагався у своїх роликах показати все як найкраще. Тобто я не вмію це знімати. Ей, ребятки! Ох, і загорівся я ж тогда таким катірком. І, ребятки! Тобто у мене трошки інше. Я завжди намагався, щоб мої ролики були для вас корисними. Бо я, як я знімаю якусь рибалку, там, де я ловлю класних окунів, щучок, ну все в мене добре, там, ну клює, нормально пір'єр. Ви це не дивитесь, вам це не подобається. Натомість, коли я знімаю класне, аналітичне відео, там, де я розкладаю все по полочках, наприклад, подивіться теж відео про сома на кво, подивіться теж відео про сома на донку з берега, або про головля. Ви просто його дивитесь закльоп, вам це подобається. І я зрозумів, що звичайні рибалки для вас мої не цікаві, бо є інші канали, які там викладають це значно цікавіше, ніж я. Тобто я сконцентруюся виключно на аналітичних, класних роликах. Без подивись сюди. Ні, буде все дуже чітко, класно, по темі, без води. Вам це подобається у мене на каналі. Тому я буду оці ролики викладати і надалі. Так, вони будуть значно рідше, ніж звичайні рибалки, бо їх знімати дуже важко. Це спочатку пишеться сценарій. Це спочатку аналізується куча, величезна куча матеріалу. Потім все це структурується, потім все це знімається, потім все це ще монтується, шукається куча додаткових матеріалів. І все це накладається на ще ці 3-4 години світла кожного дня з перервою на 6, ви розумієте, що це трошки затягується. Тому я, як я вже сказав, буду відкривати ще один розділ, там де я буду викладати вже свої готові роботи по тим роликам промо, які я знімав для інших людей. Я упевнений, що вам буде дуже цікаво, не дивлячись на те, що деколи вони не будуть прямо пов'язані з рибалкою. Тому я анонсую прямо зараз в цьому відео наступний свій ролик, який буде присвячений автомобілю, який можна роздати і для рибалки, і для родини, і для звичайного буденного життя. Якщо вам буде дуже щось цікаве, будь ласка, пишіть свої коментарі або прокоментуйте це відео тут. Будь ласка, дайте мені знати, що вам цікаво. І можливо, щось я не догледів, можливо, щось я не побачив. Трошки забіжу вперед. Наступне відео, таке фундаментальне, класне, аналітичне, я думаю зняти по щуці. Що це за риба, де вона, як її ловити, які її повадки. Дуже багато інформації, ну просто туча класної інформації про щуку. Тому, будь ласка, очікуйте, будь ласка, трошки зачекайте, я дійсно стараюся, я приділяю час зйомці відео, наскільки мене хватає, наскільки в мене є можливість. Тримайтеся, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!